Доброго ранку. Ми за Клахова. Боже, яка краса у нас. Громихало в ніч. Лило-лило і досі трошки ліє. Це так добре для моєї травки. І прохолодно. Ну, сьогодні повинен бути прохолодний день. Завтра більш-менш, як, для нас прохолодний. Зараз взагалі класно, тому що дощик. А от десь у вівторок почнеться пекло знову. Так. Як там мої огірки? Ага. Так. Окей. Пішла збирати. Боже, яка краса, я просто насолоджуюсь. О, мій прапор трошки відчепився. Треба пофіксити. Майло прийшов, поїв і почав знову під дверима страждати. Він взагалі вже не відпочиває в гайці. Завжди ховаються під цією вантажівкою. До речі, всю ніч там провів, хоч у нас штормило. Він там був. Яке повітря, боже, яка чудова погода. Просто шикарно. Сніданок в мене от сало, хлібчик і помідорки з Вініного саду. Вчора приніс його огірки і помідори. Каже, що він овочі взагалі не їсть, він їх тільки вирощує. Дякую дуже. Кота естета, який полюбляє сад, квіточки. Та. Ти вже тут перебрався до троянд. Привіт, бо дощик закінчився. Куди? Ми йдемо додому, бо мама вийшла. Пішли. Окей, файн. Чіпляліці. Мій хлопчик. Бродяга, блудний син мій, блін. Але він в саду завжди. На задній двір він не ходить, бо там Ділайла. А на передньому завжди. Щас ми тобі відки. Щас, підеш поїси. Іди. Алрайт. Собі хатинку знайшов? Ти знайшов собі хатинку. Ну і як? Затишно там? Звідси сховався? Моє зонечко. Такий котюнка, мами. Брат на подвір'ї коло квіточок спить. Так? А цей кіцюнька тут коло квіточок. Як каже, теж істет. Я не просто так, так? Моє сонечко. Я вибачаю, що я тебе обузі розбудила. Іди з патунькою. З патунками. От так, очічки закривай. Так. Моє солоденьке. Окуся. Так, ми з чашками йдемо до табору біблейського. Тринаті не захотіла. Сказала, скучно, не хочу. Каже, мені там тільки подобається робити поділки, але там багато співають, я не хочу співати. Ми запізнюємося, тому що тато загубив рахунок часу, а у нас машина зараз одна, сьогодні буде він працювати над... У нас одна машина, я мала увазі на двоїх, типу, день я на моїй машині їздив на роботу туди-сюди, поки не почне свій трак.
А Джульєта сьогодні працює в ювелірному, так що хоч в неї вихідний з іншої роботи. Сьогодні вона той день, коли вона поїхала робити фото ювелірних виробів, і їй працює сьогодні теж. Так що от і вийшло, що я не могла виїхати вчасно. Але все добре, він тільки трошки пропустив пісеньки, так що добре, їду додому. Вирішила зайнятися малюванням, так як не робить поділки там, в таборі. Don't do that. You do this. Go on the edge. Get extra water out. Зі мною, щоб забирати Джашк зі своїм кошенятком. Я приїхала до церкви до Скарлет. Сьогодні у них було кіно. Показували Рататуя, так що мені вже написали, що кіно закінчилось. Так що доброго ранку. Такий ранок. Навіть роса на траві є. Піду провірю, як там є огірки. Там нібито повинні були. Так, дивіться, які гарні. Клик, ще один клик, а тут на той стороні ще і туди доберемось. Дивимося. От. Тут пішли так, знаєте. Дивіться, яке листячко. Я просто поклала вже їх. А це новенькі. Дивіться, що я посіяла. Поклала прямо в клумбу. Не роблю я нічого такого, по якому воно буде лізти. Зараз ти прямо тут. Привіт. Привіт. Поїла? Молодець. За тиждень назбирала, не знаю, чи достатньо це на бутиль чи ні. Чи ще... О, мама. Мама вже почула. Вона відчула, що я про гірки балакаю. Я вирішила зробити олів'є. Ось таке у мене. Це ще до майонезу. Вже все почапано. Тільки розмішати. З Новим роком. Коротше, мій обід. Захотілося от олів'є. Так що, всім смачного, хто їсть. Я голову помила. Ну, при нашій жирі. Зараз у нас 35 градусів, думаю, висохне швидко. Я їду до мами. У мами є краплі від блох. У нас знову проблема з блохами у Ромію. І, ну, дуже така прям велика проблема, тому що ну, ми нічого не поміщали, а він ж біленький, а зараз прям видно, як воно по ньому лазе. Коротше, ми вже, у мами були якісь старі краплі до цього. Колись вона мурки купляла ще в 20-му році. Я закапала ці краплі тим блохам, як мертвому припарка. Коротше, ніфіга не допомогло. Я вже її сипала там пудрою. Сьогодні я його викупила в шампуні від блох. Знайшла... Ну, він поки оце коло мене, я їх ловлю. А це його помила, воно ж взагалі класно видно. Я, коротше, виловила 46, я насчитала. 46, і в ванні ще 7 втопилося. Так що 53.
блохи, але там їх дофіга. Коротше, мама купила свіжі краплі, вона там пішла, і, ну, мама, вона хвилюється за наших малих, не тільки за свою. І вона запитала чоловіка, там теж купляв, і він їй порадив, які купити. Я сподіваюся, що це допоможе. Я його капала десь тиждень тому, то трошки хвилююся, щоб його не отруїти, бо якщо забагато, то йому не добре буде. Але я бачу, що ті краплі взагалі ніфіга не зробили. Плюс у Ділайли блохи. Гейбі купив ошейник. Я не знаю, чи то від Ділайли пішло, чи що. Майло, він взагалі навіть вдома не сидить, так що там взагалі не зрозуміло. А Ромі єдиний, який в домі. Нікуди не ходить, і у нього блохи. Блін, я не знаю. Так що треба цим займатися, треба знову дом оприскувати. Ну, коротше, не мала баба клопоту, але це обов'язки власника тварин. Так що будемо над цим працювати. Поїхали. От така фігня. Це на холку і капаєш. Я буду це робити перед тим, як діти підуть вже спати, щоб ніхто його не чіпав, тому що потрібно, щоб воно висохло, щоб його ніхто не трогав, щоб коти його, брати не вилізували, вони не ласілися. Так що зроблю, почекаю, щоб Майло не було в хаті. Ти його маєш на вулиці теж. Ну, зрозуміло, якщо заловлю. Так що, ну, так, треба. Ну, це тільки для котів. Для Ділайли це не підійде, так? Не знаю, мужик каже, що він і для собак. Та ти що? На минулому там написано, щоб не використовували ні на кому іншому. Так що треба почитати, не знаю. Але ти покажеш, що вбиває і блох, і яйця блох, і лічинки, і кліщі, і ще, як його називають, вши. О, ну дай Бог. Fast acting, long lasting, waterproof. Ну дай Бог. Так, ми з дівчатами, з Скарлет і з Джулієт, їдемо дивитися Барбі. Дивіться, там Скарлет в рожевому. Я не до такої міри в рожевому, але нігті і помада в честь Барбі. Поїхали. Що, люди? Приїхали? Я не знаю. Виявляється, що це Барбі. Ні, ну я знала, що Барбі буде популярним. І не знаю чому, тому що, ну, ти типу розумієш, що це буде несерйозний фільм, що це буде, ну, таке. Коротше, ми приїхали, ну, дуже наївно, я подумала, що ми приїдемо і зможемо купити білет. Ми приїхали, все розпродано. Ми кажемо, давайте наступний сеанс. Наступний сеанс був би у нас десь через 50 хвилин. Теж все розпродано. Капець, я кажу, ну, ми поїхали в інший театр. Джулієто, давай дивитися, вони всі розпродані. Ну, таке, щоб або є білети, але ми будемо по всьому театру в різних куточках. Я кажу, ну, це не фан. Коротше, дивитися, ну, сидіти не навколо один одного. Ну, коротше, я кажу, добре, сьогодні, мабуть, не доля дивитися Барбі, хоч бідна Скарлет так готувалася, вона, блін, нарядилася в рожеве. Ну, ладно. Приїхала додому, Гейб вже прийшов з роботи, а Гейб, до речі, знову побрив свою голову. Він, його друг приїжджав з іншого міста, і вони провели ніч у батька друга, а батько каже їм, так, давайте побриємося, ну, голови. Каже, Гейб, каже, я побрився, ніхто більше не побрився. Ну, коротше, дурінь. І зараз вони поїхали до крамниці, каже, ну, він поїхав, хоче освітлити свою голову, знову у нас буде Eminem.
І він запитав дівчат, хочете зі мною? І вони захотіли, так що вони всі поїхали до крамниці. От такі діла. А Джуліта каже, мама, мабуть, хоче дивитися серіал. Я кажу, ну я так хочу дивитися серіал, ну то проводьте час разом. Тому що Гейб завжди з друзями. Ну, це добре проводити час іноді зі своїми сестрами, так що вони поїхали. До речі, хотіла ще розповісти. Коли стріляли Одесу, це останні кілька днів, мене моя сестра двоюрідна, виявляється, їхала якраз той час на роботу, і ракета попала якраз коло крамниці, де вона працює. Але вона ще не доїхала до своєї крамниці. Ніхто ще не доїхав, крамниця ще була не відкрита, слава Богу. А так, каже, що там вікна, двері повилітали. Ну, коротше, типу там, воно його заділо, ну, хвиля, його, це місце теж заділо. Слава Богу, що вона не доїхала, що це було до того, як вона туди попала. Але, каже, коли їхала, дуже-дуже було страшно, тому що було чутно, було... І тітка моя, її мати, теж в той час була в якомусь транспорті і це все чула. Чесно, люди, я... Для нас, для людей, які живуть в мирних країнах зараз, ніколи не штовхалися з війною, ну, окрім от саме тільки свідки, да? Наші близькі свідки, не просто свідки, не просто новини, а то, що ти знаєш людей, які з цим штовхуються. Для нас це просто сюрріл. Це такий сюр, що наші близькі люди, що в них от такі проблеми, що це в наш час, це норм. Типу, ти знаєш, але повністю ти не можеш усвідомити, як таке можливо? У 21 віці, як таке можливо? Чесно, я розумію, що вже, блін, війна вже у нас півтори роки, а досі я просто... Ой, тримайтесь. Час закривати влог, я дивлюсь, що Одещину знову атакували. Навіть собор вони, ну коротше, ви самі все це відчуваєте, з ким маємо діло. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами. Полюбляйки, ваші коментарі. Дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. На добраніч і до нових зустрічей. Бабай.